В ефірі новини. В студії для вас працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Ольга Рибак. Ми вітаємо вас. 4 осіб, яких підозрюють у торгівлі наркотиками, затримали хмельницькі правоохоронці. Як з'ясували правоохоронці, затримані займалися збутом амфетаміну, екстазі, марихуани та психотропних речовин, каже начальник управління СБУ в області Сергій Харченко. Загалом вилучили близько кілограма наркотиків. Операція тривала майже рік. Під час перетину кордону в населеному пункті Краковець один із організаторів цієї групи був нами затриманий. Правоохоронці відкрили провадження за 3 статтями кримінального закону – контрабанда наркотиків, використання незаконно здобутих грошей, а також незаконне виробництво і збут психотропних речовин. Якщо провину затриманих доведуть, вони можуть сісти за ґрати на 12 років, повідомив начальник головного управління Нацполіції в області Василь Віконський. Всіх членів групи проведено 13 санкціонованих обшуків. За час проведення операції було проведено закупок на 100 тисяч гривень. Також у одного із фігурантів виявлено боєприпаси калібрів 5,45-5,6. І на даний час слідче управління за участі процесуальних прокурорів звернулося в суд для обрання їм запобіжних заходів. Розважальний комплекс «Імперія» горів сьогодні у Хмельницькому в мікрорайоні Дубове. Пожежа сталася о 5-й ранку в одній з кімнат готелю, повідомив речник головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій в області Андрій Козак. За його словами, на час інциденту в «Імперії» перебувало 4 людей – 2 працівників та 2 жильців готелю. Рятувальники загоряння ліквідували, обійшлося без потерпілих. Причини пожежі встановлюються. До місця виклику відразу було направлено сили і засоби по підвищеному номеру виклику, в загальному 5 автоцистерн в складі пожежно-рятувальних відділень. Пожежу ліквідовано вчасно, потерпілих не виявлено в тих розмірах, якої вона набула до моменту прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. Братовбивство в Шепетівці. Місцевий житель повідомив поліцію про раптову смерть брата під час чаркування. При огляді тіла ознак насильницької смерті слідчі не виявили та судово-медична експертиза засвідчила – чоловік помер від внутрішнього розриву печінки. І в ході слідчих дій з'ясувалося, що брати посварилися, і заявник, ймовірно, вдарив потерпілого спочатку в обличчя, а коли чоловік впав, бив його ногами. Підозрюваного у нанесенні тяжких тілесних ушкоджень затримали, і в разі доведення провини йому загрожує позбавлення волі на строк до 10 років. П'ять водіїв за годину затримали патрульні під час рейду в обласному центрі. Вони розмовляли по мобільним телефонам або тримали гаджет у руці під час керування автівкою. Це правопорушення карається штрафом у 425 гривень. Подробиці далі в сюжеті. Порушуєте правила дорожнього руху. Розмовляєте по мобільному телефону під час руху. Дмитро – один із 5 водіїв, котрих за годину рейду затримали патрульні у центрі міста. Чоловік каже, зазвичай за кермом не розмовляє. Чесно кажучи, просто телефонувала дружина, і я так от… Ну, а якщо чесно, ви постійно берете телефон ні, за кермом? Ні, ні. Так попало, так? Так, попало, постояв і так, так. Вибачаюсь, більше не буду розмовляти по телефону. Поліцейські зазначають, розмови за кермом небезпечні, адже неуважний водій швидше потрапляє в ДТП. Дане правопорушення відволікає увагу водія та розсередоточує його увагу. Він не може сконцентрувати на самому керуванні транспортним засобом, через що зачасту трапляються дорожньо-транспортні пригоди. Патрульний розповів, від нового року оштрафували 30 водіїв, які розмовляли під час руху. Документально зафіксовані і вже люди притягнуті до адміністративної відповідальності. Дане правопорушення карається за частиною 2 статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме штрафом у розмірі 425 гривень. Дарина Денисенко, Дем'ян Цегольник, новини, Поділля Центр. Нову систему для обігріву пацієнтів подарували волонтери Хмельницькій міській дитячій лікарні. Обладнання встановили в хірургічному відділенні, апарат контролюватиме температуру тіла новонароджених під час операцій. Громадська організація «Волонтерський лідерський рух» півроку збирала гроші на це обладнання, купили його за 52 тисячі гривень в американського виробника. Більше розкаже Вікторія Паламар.
Компресор контролює температуру, а матрац зі спеціальної тканини утримує тепло і зігріває малюка. Саме так виглядає нова система обігріву, яку волонтери передали в хірургію Хмельницької міської дитячої лікарні. Апарат встановили в операційному блоці. Найбільше його потребували недоношені діти, каже завідувач хірургічним відділенням Ігор Погребняк. Якщо пацієнти глибоко недоношені, наприклад, там 7-місячні, 700-грамові, ми оперували таких пацієнтів, 570 грам, то це для нього вихід. Чому? Тому що якщо його оперувати в звичайних умовах, ізначально буде негативний результат операції. Новонароджені вразливі до переохолодження чи перегріву, розповідає Ігор Погребняк. Кількагодинна операція для них небезпечна. Раніше для хірургічних втручань використовували спеціальний столик. Обігрівався він лише з одного боку, тож обладнання застаріло, переконує лікар. Новий апарат купили за благодійні кошти. Члени громадської організації «Волонтерський лідерський рух» гроші збирали півроку, каже координатор проекту Олег Ровінець. Вартість склала 52 300 гривень, тобто це сам апарат і матраси. Матраси ці одноразові, і ми їх купили 10 штук за рахунок того, що обладнання ліцензійне, далі лікарня може ці матраси купляти вже якби за рахунок бюджету. Вартість одноразового матрацу – близько 400 гривень. На місяць таких треба хоча б 4, розповідає головний лікар Хмельницької міської дитячої лікарні Наталія Зимак-Закутня. Зараз хірургічне відділення ще потребує діатермічного апарату, який скоротить тривалість операцій і ймовірність ускладнень, необхідне нове обладнання і травматології. Якщо б існуючі у нас лапароскопічна стійка була б дооснащена артроскопом, то, можливо, ми перейшли б уже на операції на суглобах і діагностичні процедури різноманітні на суглобах. У нас є лікарі, які вже пройшли підготовку, які хотіли б рухатися, і зараз саме відсутність обладнання стримує це. Активісти волонтерського лідерського руху чекають від медиків пропозицій, що ще треба купити у лікарню, і обіцяють оголосити про нову акцію зі збору коштів. Тим часом волонтери готують подарунок і для обласної дитячої лікарні. Нове обладнання для гастроентерологічного відділення уже проходить митний контроль, запевняє волонтер Сніжана Свіжак. Це сигмоскоп, це такий препарат, який дозволяє без глутання зонду діткам маленьких виявляти в товстому кишківнику всі там утворення, оплотнення, тобто навіть на ранніх стадіях онкозахворення дозволяє це виявляти. Це обладнання близько 10 тисяч євро. Вікторія Паламар, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр. Амстердам, Київ і трохи Святого Миколая. Так назвала свій новий роман письменниця зі Львова Галина Рис. Сьогодні вона презентує його хмельничанам. Зустріч відбудеться у книгарні «Є». Як розповідає координаторка заходу Ольга Осмолян, роман виник із бажання авторки поділитися з кимось власним досвідом життя в Голландії, а також своїми роздумами про важливість волонтерства та взаємної підтримки між людьми. Книжка – це історія про вірність, кохання та диво, яким завжди є місце в нашому житті, говорить Ольга Осмолян. Це книга досвідів саме авторки перебування в Голландії, перебування в університеті в Амстердамі, так, своїх письменницьких якихось вподобань, практик волонтерства, взаємодії з людьми. Сама книга побудована досить таким цікавим сюжетом, там згадується історія Святого Миколая, як людина, звичайно, яка жила в світі, так, робила добрі справи, прожила своє життя таким, яким вона його бачила за потрібне, так, і стала після того святим. І розповідається це в контексті того, що переплутались валізи, і люди таким чином познайомилися. Головних персонажів для вас – це чоловік Марко і жінка Олена. Ось Олена була письменницею, яка і писала цей рукопис про Святого Миколая, а Марко був тим хлопцем, який знайшов чужу валізу, знайшов цей рукопис і пообіцяв собі будь-що, але цей рукопис віддати авторці, щоб вона його дописала, щоб він був реалізований. Презентація роману Галини Рис відбудеться сьогодні о 18:30, вхід вільний. Це всі новини на цю годину. Побачимось!